meste a spoločne teda obetujme i všetko to, čo doteraz sme možno priniesli, aj všetko to, čo sme zanechali doma i všetkých našich domácich, a takto vkladajme a zároveň čerpajme i z tohto miesta i z tejto púte naozaj veľké Božie milosti. Sláva Isus Christu. Ďakujem, Otece. Саме вітаємо сьогодні. Між нами всіх прочан із словацької національності, всіх, хто прийшли, вітаємо і хор, який буде озвучувати сьогодні і святу літургію, і Спряшева. Вітаємо прочан із Нітри, родаків нашого преосвященого владики Мілана. Вітаємо всіх тих, кого не знаємо поза окремих регіонів, окресів. Нехай сьогодні вони відчують нашу дружність, нашу прихильність, нашу любов. Багато наших людей із цих, з наших теренів виїжджають у різні країни, інші держави, шукають собі роботу. Разом із роботою залишаються там проживати, і дійсно якраз співпрацюють із тими, хто до них простягає руку допомоги і порозуміння. Ми знаємо, що поряд з Росією багато наших людей виїжджають на працю і до Чехії. Ми, зокрема, тут церква на Закарпатті, на Тячівщині тісно співпрацює із Острафсько-Опавським Каритасом, що мають різні проекти стосовно адопції для малозабезпечених сімей, а також людей похилого віку, сеньорів. Сотні чехів відгукнулися на ці проекти, і вже декілька років ми плідно співпрацюємо. І сьогодні вітаємо наших гостей із Чехії, із Валашських Меджеріччя. Не знаю, чи добре скажу по чеську. Не знаю, чи є. Вони приїхали без священика, але ми дуже раді, що вони кожного року є з нами і йдуть до цього краю, де не тільки можуть сказати, що ми вам хочемо таким чином допомогти, але разом із тим несуть і до нас свою культуру, несуть до нас порозуміння і дарують спільну молитву. Сьогодні хочеться, щоб ми могли разом прожити цей час дійсно з таким відкритим серцем, насамперед до Господа, щоб ми якнайбільше могли наситити це серце Божою силою, Його ласкою, любов'ю, світлом, терпеливістю, щоб до Господа ми могли принести всі свої поранення, болі, перепросити Його, а разом із тим відкрити для себе ще більшу Божу любов, яка саме кожного з нас єднає навколо нашого Спасителя. Дорогі, тепер помолимось молитву до Духа Святого, що є тою молитвою, яка надихає нас, яка приносить радість, яка є скарбом різних дібр для наших безсмертних душ, щоб разом із Духом Святим ми могли якнайкраще війти до Божої присутності і віддати Богові належну славу, а для себе просити безбежних, щедрих ласк. Thank you.
Залишатися в ласці Божій. Просимо і сьогодні. Будь завжди з нами. Надихай нас. Укріпляй. Дай нам сміливість безстрашно служити Богові і відкинути всі спокуси, всі замани цього світу. Щоб ми могли рости, щоб ми могли бути більш віддані Богу, щоб ми могли завжди і усьому покладатися тільки на Тебе, а Ти допоможеш нам вистояти важкі хвилини випробувань і дасть нам світло, яке допровадить нас до вічності. Нехай кожен священник не уявляє своє життя без Євхаристії, а ми всі разом, щоб не уявляли своє життя без Євхаристії, без святої тайни священства. Просимо Тебе за всіх священників, зібраних тут, а також за тих, які є дорогі нашому серцю, яких ми зустріли на дорозі свого життя. Просвічуй їх. Бо лише там, де є священники, там є церква. Там, де є священники, там є Євхаристія. Там, де є священники, там є прощення гріхів. Там, де є священники, там є Твоє благословення. Дух Святий, сійди на нас. Дух Святий, сійди на нас. Сила Всевишнього, Spirite Sfinte, care e venita supra Sfinților să învăță cei și apostoli, și prin Iisus Hristos ai venit asupra noastră,
iar Hristos ne-a promis că acolo unde vom fi doi sau trei numele Său, acolo va fi și El în mijlocul nostru. Vino și astăzi, luminează sufletele noastre, aici, unde suntem adunați mai mulți decât doi sau trei. Vino, coboară-te asupra noastră și ne mângâie pe noi pe toți. Pri Duchu Svätý naplň nás duchom pokory, lebo len v pokornom srdci sa nanovo a nanovo rodí láska, pravda, život, jednota, porozumenie, tolerancia. Príď a spájaj to, čo my ľudia vieme tak ľahko rozdeľovať. Príď a zjednocuj to, čo my rozdeľujeme. Dar nám svoj oheň, v ktorom sa spália všetky naše slabosti, všetky naše egoizmy, rozdeľovanie. Príď, Duchu Svätý. Ty si láska Otca a láska Syna, nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Ty si Duch, ktorý skrášľuje tento svet, pretvára ho a mení. Meníš tvrdosť ľudského srdca, sebectvo. Dar je bohato, ale Duch to je samý. Duchu Svätý, Ty je Duch jednosti. I сьогоднішнє гасло проще, хай нас єднає любов до Ісуса. Хто як не ти, Духу Святий, єднаєш нас? Боже, ми є такі різні, такі слабкі, різні національності, але ти нас об'єднуєш. Саме ти, Духу Святий, єднаєш нас навколо престолу любові, де Ісус Христос. Просимо, Духу Святий, дай нам Духа єдності, тому що через єдність учні були сильні, через єдність церква живе, існує, і через єдність ми можемо далі продовжувати це діло спасіння, яке доручив нам Ісус Христос. Прийди, Духу Святий. Дух Святий, зійди на нас. Дух Святий, зійди на нас. Сила Всевишнього, народженням церкви. Церква, коли отримала тебе, стала одним серцем і почала молитися одними устами. Все в них було спільне, і любов між ними була велика. Ти знаєш, Духу Святий, як гріх розділює людей, а ти єдиний нас об'єднуєш. Тому зараз на цій прощі народів, національностей, де збираємося такі різні і такі слабкі, а Ти єдиний нас об'єднює. Ти єдиний єднай нас в цій силі молитві, вогнем любові, вогнем миру, вогнем радості, щоб ми навчилися радіти з присутності один одного, щоб церква, яка є наповнена Тобою, жила, щоб церква проповідувала Слово Боже, Євангелія по всьому світу, щоб ця добра новина звіщалася, і щоб в єдності з Тобою сталися одним тілом у Христі Ісусі. Прийди, Духу Святий. Дух Святий, зійди на нас. Дух Святий,
Дух Святий зійшов на Пресвяту Богородицю, і вона зачала. Це було щось найвеличніше у нашому житті, тому що з неї народився Христос, Спас і Збавитель наших душ. Вона стала Матір'ю Божою. І ми віримо, що без матері не може бути дароване життя. Без молитви матері не може бути щасливою дитина. І сьогодні разом з нами різні спільноти матерів молитві, які з'єднуються в одну молитву із просьбою до Господа за своїх дітей. Бо молитва матері – це є щось найвеличніше, наймогутніше, тому що там вкладене любляче материнське серце. Тому зараз підготуємося до молитви в спільноті матерів молитві, а перед цим слово для привітання має духівник спільноти матерів молитві отець Василь Копин. Слава Ісусу Христу! Мене настільки просвітив Святий Дух, що я і не хочу йти щось говорити. Хочу перебувати. Проща народів та національності, для чого вона покликана? Мені прийшла така думка, що ми цією прощою маємо зруйнувати Вавилон. У Вавилоні народилися ті народи і національності через людську гордість. А сьогодні ми в любові руйнуємо ту вежу гордості, вежу, яка не дає нам єднатися один з одним найперше у любові.